Отже, як ви вже могли зрозуміти, нашою темою є вічні образи. І ми обрали саме цю тему, так як в нашому світі не так багато того, що ми могли назвати вічним, але всі поняття, які ми до цього відносимо, є справді цінними і незабутими. І це, наприклад, можуть бути образи героїв, чиї вчинки назавжди закарбувалися в пам'яті людей. І ці образи живуть у віках, їх знають всі народи і покоління світу. Вічні образи також є символічними, так як вони є носіями рис, які були і є завжди і є притаманні людям. І в кожному образі люди намагаються побачити те, що вони самі хотіли бачити в собі, або навпаки, те, чого вони прагнуть позбутися. І всі вони мають в собі цілу історію, яка є дуже цікавою і яка робить їх унікальними, так як саме завдяки цій історії ми їх і запам'ятали. І всі вони розкривають вічні людські почуття і прагнення. І кожен читач також вчиться на цих образах розуміти не тільки минуле, але й сучасне. І незважаючи на те, що вони всі були створені в різний час, в різний період, в різних країнах, зараз вони є всі однаково важливою частиною нашого життя і втілення наших надій, і тому ми будемо їх завжди пам'ятати. І ця тема буде актуальною навіть через декілька десятків і сотень років. Він дав вогонь. Вогонь боротьби за свободу і кращу долю. Яким же був образ Прометея від давніх міфів до творів Шевченка та Лесі Українки, я розповім у цьому відео. Прометей прийшов до нас з глибокої античності. Це міфічний герой, якого створили ще в стародавній Греції. Тоді світ навколо був жорстоким, відбувались постійні війни, в країнах тирани знущалися зі свого народу. Людям потрібен був захисник, і Прометей став цим героєм. В одному із ранніх міфів розповідається, як Титан допоміг людям ввести в оману самого Зевса і викрав вогонь з Олімпу. За непокору Прометея Зевс прикував його до однієї з гір Кавказу, де Титан терпів немало страждань. Пізніші ж перекази розповідають не лише про викрадення вогню з неба, а й про те, що саме Прометей показав людям, як видобувати та обробляти метали, дав їм науку про числа, навчив писати, приручив тварин, дав горим ліки і багато-багато іншого. Прометей розбудив у людині дух і дав їй силу володарювати над світом. В інших міфах мова йде й про те, що Прометей створив із землі і води людей і вдихнув у них життя. Про це пізніше згадуватиме у своєму творі «Метаморфози Овідій». Отже, досліджуючи давньогрецькі міфи, ми переконалися, що любов народу до Прометея була безмежна, адже він жертвує своїм життям і благополуччям заради них. А вогонь Прометея став символом нескореності і вірності слову та ділу. Як же ж цей міфічний герой пов'язаний із долею Ісуса Христа? Самопожертва Прометея і його самозречення задля блага ближніх, простих смертних, нагадує нам долі ще одного людинолюбця – Ісуса Христа. Прометей, як і Ісус, є символом свідомого прийняття мучеництва задля порятунку ближніх. А яким же зображували Прометея в давньогрецькій літературі? Першим у античній літературі до образу Прометея звернувся старогрецький поет Гесіод. У своїх творах «Теогонія» та «Труди і дні» він згадує Прометея. В «Теогонії» Прометей Гесіода – борець проти свавільного захоплення влади олімпійськими богами. В цій роботі Гесіод роздумує про розум і мораль, про розвиток і про те, що не завжди щастя людини залежить від розвитку цивілізації. В іншому творі «Труди і дні» Гесіод пише, що Титан думає про людей, і це добре, але чи завжди для них це на користь? Він вважає, що Прометей викрав вогонь на превелике нещастя собі і покоління майбутнім. Раніше, пише поет, люди жили безжурно, не працювали, але мали все та не знали хвороб. Отже, з цього можна зробити висновок, що Гесіод по-різному оцінює Прометея. То захоплюється ним та його мудрістю, а то вважає, що Титан є необачним і що за його добро ніхто йому належно не відплатить. Найбільш відомим творінням давньогрецької літератури про Прометея є трагедія Есхіла «Прометей закутий», що входила до трилогії про Прометея. Скориставшись популярним міфом про Прометея, Есхіл створив узагальний образ титаноборця. Його Прометей став символом борця проти гнобителів, що жертвує собою заради щастя народу. Есхіл стверджує, що людство розвивалося від гіршого до кращого, йшло шляхом прогресу, а не деградації. Він прославляє волелюбність і вірить в силу розуму. Образ Прометея цікавив також і філософів. Одним з таких є Платон. В діалозі «Протагор» він звертається до відомого міфу про Прометея. Діалог у Платона веде мудрець Сократ і філософ Протагор, який відстоює ідею сильного. Сократ же згадує легендарного Прометея і доводить, що і на силу, і на владу є покара, бо Прометей попереджав, що царство тиранії не вічне.
Таким чином, проаналізувавши найвідоміші твори давньогрецьких митців, можна зробити висновок, що Прометей став учителем для людей, які прагнули до нових відкриттів, нових знань. Прометей став символом благородності та боротьби з тиранією. У новій європейській літературі інтерес до Прометея пожвавився в добу просвітництва, адже також пожвавився інтерес й до минулого. Саме в цей період з'являється новий тип героя – бунтар. Зокрема, до образу Прометея в цей період зверталися Гетте, Шеллі та Байрон. В одноіменному гімні «Прометей» Гетте возвеличує образ мужнього титана, підкреслює енергію борця і духовну перевагу героя над його супротивниками. Водночас він гнівно викриває владу богів, як земних, так і небесних. Особливе місце посідав образ Прометея у творчості Байрона. В його вірші «Прометей» підхід автора до цього образу був трохи інший, як у творах попередників. Прометей у нього – людина, яка втілює все гори і тривоги земних життів. Але вся ця світова скорбота лишається у душі Титана, а сам він обирає шлях боротьби і служіння людям. Античний сюжет про нескоримого Прометея розробляв і Шеллі. У своїй поетичній драмі «Звільнений Прометей» Шеллі зовсім інакше трактує результат боротьби Прометея із Зевсом. У нього в цей конфлікт втручається інший Титан – Демогоргон, якому вдалося скинути верховного бога з його трону і в усьому світі засяяло світло свободи. В Україні романтизм відіграв важливу роль у пробудженні національної свідомості народу. В цей період плідно творить відомий український поет Тарас Григорович Шевченко, одним з улюблених образів якого був Прометей. Особливе місце посідає образ Прометея в поемі Шевченка «Кавказ», адже за легендою Титан був прикутий саме до скелі в горах Кавказу. Великий Кобзар в легендарному образі показує незборимість народів, хай поневолених, але не скорених, свого рідного чи народів Кавказу. Прометей у поемі – це філософський образ, що був звернений до революційних сил народу і закликав їх до усвідомлення своєї історичної ролі, закликав до оптимізму і віри в перемогу над самодержавством, символом якого є орел. Також образ Прометея висвітлювала у своїх творах Прометеєва дочка – Леся Українка. У її вірші «Фіат Нокс» ми бачимо перегук з Шевченком. І у нього, і у Лесі Прометей уособлює всі підневільні народи, віддані на поталу царизмові. А вперше образ Прометея у творчості Лесі Українки зустрічаємо у вірші «Сон». А вогонь, який Прометей викрав у Зевса, для Лесі Українки в творі «Досвітні огні» є символом незламного духу українського народу. Образ Прометея можна знайти і в інших творах авторки. Наприклад, образ героїні Касандри з одноіменного твору вчить, що скільки б людина серцем не вболівала за справедливу справу, але коли вона не бореться за неї, то її вболівання залишаються марними. А в творі «В катакомбах» раб зрікається усіляких богів, як земних, так і небесних, а звертається до того, хто для нього є символом боротьби. У драматичній сцені «Іфігенія в Тавриді» Іфігенія сумує за рідним краєм. Але Леся Українка в своїх творах звикла показувати сильних жінок, тому примушує Іфігенію пригадати образ, знайомий нам з попередніх поезій, і підбадьоритися. В драмі «Руфін і Присцила» поетеса піднімає проблеми, які хвилювали все цивілізоване людство. Шляхи суспільного прогресу, доля народів і культур на цих шляхах – лише деякі з тих, що описані у драмі. На завершення хочу лише сказати, що Прометей – це справді вічний образ загальнолюдського значення. Він знаходить застосування в літературах різних часів і народів. Кожне покоління митців, звертаючись до цього образу, наповнювало його щораз новим змістом. Титан від самого початку усвідомлює всі свої вчинки та сам несе відповідальність за власний життєвий вибір. Прометей – це справді могутня фігура мислителя, бунтаря, який усвідомлює, що сила знань і прогрес можуть врятувати від тиранії і деспотизму. Він безкорисливо дає ці знання людям, зміцнює в них віру в свої сили та пробуджує людську гідність. Так ніхто не кохав, через тисячу літ лише приходить подібне кохання. Мабуть, ще сотні або й тисячу років Ромео і Джульєтта залишиться символом справжнього, чистого і такого зворушливого юнацького кохання. Герої одноіменної трагедії Вільяма Шекспіра. Образи цих персонажів уже декілька століть люди вважають вічними. Це можна пояснити великою любов'ю хлопця до дівчини або жінки до чоловіка, яке зараз, на жаль, зустрічається не завжди. Ромео і Джульєтта померли заради того, щоб бути разом. Це вчинок поганий, але сам факт присутності сильної любові між закоханими є еталоном. Вони були молодими людьми, але ніхто з них не пошкодував життя заради кохання, і літературні образи вважають вічними образами кохання.
Наскільки трагічні і наскільки рано загиблі в п'єсі Вільяма Шекспіра ось уже кілька століть продовжують жити в творах різних видів мистецтв – живопису, скульптури, музики, театру та кіно. Навряд чи буде перебільшенням сказати, що кожен день вони знову і знову з'являються на театральних постановах, балетних спектаклях, на кіно і телеканалах, у виставкових і концертних залах. Це зростаючий інтерес до шекспірівської трагедії пояснюється не тільки тим, що в ній зображена любов рідкісної сили, але й тим, що в ній відображені вічні, які не залежать від часу і простору, цінності істини. Легкі тіні двох вірних закоханих знаходять безперервне втілення в образах поезії та мистецтва. Зі століття в століття люди намагаються вгадати, який образ найбільше відповідає їх прекрасним та палким душам. В різні часи художники та скульптори намагалися зобразити веронських коханців відповідно до власних бачень та смаків суспільства. Трагедію Шекспіра перегукується сюжет повісті «Тіні забутих предків», як Монтекі і Каполетті ворогують родини Пельчуків та Готенюків, і як у Шекспіра в обох родах є діти, які кохають одне одного. Герої повісті – Іван та Марічка – діти ворогуючих родів. Марічка на початку повісті – маленька дівчинка, що ласкою та добротою розтопила лід ворожості малого Іванка. Тендітна та довірлива, вона запала хлопчикові в душу. Іван – 19 дитина в родині. Ріс, приймаючи світ як казку, і казка відкривається йому. Уже в 7 років він може розшукати помічне зілля, порозумітися з лісовим народом. Нерозривний зв'язок з природою, осмислений в гуцульському дусі, зближує Івана та Марічку. Кохання народжується, росте разом з малим. Образи Івана та Марічки трагічніші за шекспірівських Ромео та Джульєту. Веронські коханці гинуть випадково, а гуцульський юнак та дівчина приречені долею, бо їхнє кохання занадто повне, самодостатнє, воно більше за життя. Розлучає їх та сама казка, що й звела. Марічку зносить ріка, а Івана занапастила нявка, що прийняла образ Марічки. А нещасливе кохання – це проблема, яка існувала і існуватиме завжди. У всесвітній художній літературі образи Ромео і Джульєти є вічними, бо вони особлюють собою цю проблему. Ці образи демонструють нам, що щире, чисте, самовіддане кохання існує всупереч усім заборонам. Юнак і дівчина незалежно одне від одного вважають за краще накласти на себе руки, ніж жити без любові усього свого життя. Ромео та Джульєта вірили і знали, що їхнє кохання вічне і смерть не була для них завадою, а єдиним виходом до щастя та спокою. Адже тільки так вони могли бути разом. І вони не помилилися, їхнє кохання живе і стало натхненням для кожного, прикладом того, що кожен повинен цінувати можливість бути поруч з коханою людиною та дарувати їй кохання без думок. Ромео та Джульєта вічні на сторінках і у серцях, і в майбутньому вони будуть нагадувати нам про те, яким повинне бути справжнє кохання. Мігель де Сервантес створив роман «Дон Кіхот», який належить до образів світової літератури, яких називають вічними. Роман був опублікований в 2 томах. Перший вийшов у 1605 році, а другий – в 1615 році. Твір замислювався як пародія на лицарські романи. Книга «Дон Кіхот» належить до небагатьох найславетніших книг світової літератури. Вже майже 4 століття її читають усіма мовами – малі і старі. Одні знаходять у ній час смішних і дивних пригод. Інші вслухаються в смуток та іронію, розлиті в просторах великого світу. Тож, давайте подумаємо, хто ж такий Дон Кіхот? Нікчемна хвора людина чи благородний лицар, що наперекір здоровому глузду намагається творити лише добро? Сервантес створив образ глибокого, загальнолюдського змісту. Взірець щирості, душевної доброти, відданості ідеалу, мужності, слабкості та безрозсудливості одночасно. Герой плутає реальну дійсність з уявою, яку собі вигадав під впливом лицарських романів. Він вирішує стати лицарем, лаштує лицарські обладунки, підбирає собі та коневі імена, обирає даму серця і вирушає боротися зі світовими кривдами. Хоче дотриматися усіх лицарських звичаїв. Чоловік захищає скривджених, але незнання життя і недоведення справ до кінця призвели до ще гірших наслідків для того, кого лицар збирався захистити. Невдачі й поразки, записані синцями на власній шкірі, не могли його навчити тієї поміркованості й обережності, що ведуть до успіху. Зрештою, для нього важливий не успіх, а вірності собі, своїм ідеалам і високим поняттям честі. У найгірших ситуаціях він не втрачає присутності духу і залишається собою.
ми не можемо не помітити стійкості героя у своїх переконаннях і мужнього піднесення злигоднів. Звичайно, він увібрав в себе безліч людських якостей та істин, які не втрачають свою актуальність вже ніколи за час існування людини і людського суспільства. Дон Кіхот покинув реальний світ і занурився у світ власних фантазій. Чому ж він це зробив? Звичайно, тому що його не влаштовувало його власне життя. Проміняти бідну реальність на багату уяву, хіба в наш час не можна зустріти чимало таких прикладів? А Дон Кіхот, можливо, був одним з перших, хто наважився на таку сміливість. Тим не менш, він хотів робити добро іншим людям, а не тільки собі. І дарма, що часом це виглядало смішно і безглуздо, головне – його світлі помисли. Сервантесу вдалося створити роман, таємницю популярності якого намагалися розгадати науковці і письменники, художники і композитори. Одні захоплювалися благородством Дон Кіхота, інші дивувала карикатурність його подвигів. У літературознавстві 19 століття навіть виникло поняття «Дон Кіхотство». Дон Кіхотами стали називати людей, що не спроможні розібратися в дійсності. Тому їхні погляди і вчинки виглядають комічно і нічого, крім сміху, викликати не можуть. Але Дон Кіхотство тим і корисне та важливо у будь-які часи, бо такі люди не бажають пристосуватися до життя за умови, за якими живуть інші. Вони прагнуть змінити життя на краще і в чомусь його перетворити. Вони щиро вірять у те, що зможуть це зробити без допомоги інших, маючи лише особистий героїзм. Трохи далі. І наступна наша зупинка – це 20 століття. Дон Кіхотство, як явище, яке символізує мужність, безкорисливість, жертовність, було характерне для українців на всіх віражах історії, особливо у 20 столітті. Багатьох діячів української культури можна зарахувати до гідного товариства Дон Кіхота. У добу цілковитого задушення особи, часи комуністичного режиму, Дон Кіхот стає символом позитивного героя, який виборює право на життя. От тільки небагато хто озважувався його наслідувати. Українська інтелігенція 60-х років зустрілася з Дон Кіхотом по-своєму. То тут, то там з'являвся гурт людей, озброєних уявленнями і чесностями з добрих старих книг та лицарською відвагою. Уже на початку 1960-х років можна було провести сміливу паралель серед Дон Кіхотства та шістдесятництва, як соціокультурне явище. Рицар дбав про власне «я», оскільки це відповідало поняттю рицарської честі, був здатний на благородні і жертовні вчинки, на самовідданість і вірність. Міг безоглядно ризикувати життям заради збереження свого рицарського імені. І саме це ми можемо побачити у теші шістдесятництва, які утверджували свій ідеалізований кодекс моралі і честі. Вони усі свої сили і життя покладали на боротьбу за світлі ідеї, за краще життя суспільства та за кращі, добріші, щиріші відносини між людьми. І без них у сучасному світі не було б руху уперед, не було боротьби і великих прагнень, які нам сьогодні дуже потрібні. Чи є в нашому суспільстві такі Дон Кіхоти? Звичайно, є. Сучасний світ дуже багатогранний, часто він може видатися дуже складним, і тому людині легше поселитися в своєму вигаданому світі, ніж жити в реальному. Мрійники Дон Кіхота живуть на всіх континентах і є різними за віком – підлітки, дорослі і навіть люди похилого віку. Спостерігаючи за сучасними людьми, для більшості з яких найважливіше – це добре влаштуватися самому, можна в той же час з упевненістю зазначити, що навіть серед них зустрічаються такі от Дон Кіхоти, які готові допомогти і навіть пожертвувати власними інтересами для такої допомоги. А ще вічності саме цьому твору додає присмак гіркоти від усвідомлення нездійсненності високих ідеалів реальності, яким пронизаний кожний вчинок божевільного героя. Я вважаю, що реальність краще, ніж будь-які мрії. А людям Дон Кіхотам я можу лише дати пораду. Насмільтеся покинути свій фантастичний притулок, і ви побачите, наскільки прекрасна реальність. Отже, книгам, герої яких належать до вічних образів, забезпечене вічне життя. Кожне покоління читачів вбачало у рицарі, який б'ється з вітряками, приймаючи їх у своєму маренні за велетнів, щось
зрозуміле і близьке собі. Його ім'я перетворилося на загальну назву. Для багатьох він став уособленням безкорисливого служіння добру і справедливості. Ідеалізму, що притаманним мученикам і героям. Ця пародійна постать на старій шкапі в віршавих оплодунках зі списом у руці є втіленням борця за добро, що мужньо рухається нескінченними дорогами життя, завжди готовою до боротьби зі злом. До вічних образів ми також можемо віднести головного героя трагедії Гете Фауста, але попри те, що Фауст є головним героєм твору Гете, він також є історичною особою. Фауст жив у першій половині 16 століття, він був учений, займався магією та астрологією, і його образ вперше з'явився в німецькій народній книзі 16 століття, створеній на основі народних переказів та легенд. У ній розповідалося про те, як чорнокнижник і маг Фауст підписав кров'ю угоду з дияволом, і у 1587 році друкар із Франкфурта на Майні Йоганн Шпіц видав власну обробку легенди про Фауста під назвою «Повість про доктора Фауста, знаменитого чаклуна і чорнокнижника». У цій повісті йдеться про те, як Фауст віддав душу дияволу, як він зрікся Бога і усіх християн, і про його мандри на землі і у космосі. І коли вже закінчився його термін угоди, його знайшли тіло Фауста покаліченим. І твір Шпіца був дуже популярним, і він викликав цілу низку наслідувань. І, тобто багато авторів зверталося до образу Фауста ще до Гете, але їм усім було властиво переважно негативне ставлення до образу Фауста через складену вченим угоду з дияволом. Фауст Гете передусім відрізняється образом головного героя, так як у Гете це вже фігура така більш грандіозна, всеосяжна, велична. І в його образі метець уцілив одвічну боротьбу добра і зла в душі людини. Він поставив Фауста в центрі Всесвіту і природи, на перехресті різних часів і культур. І таким чином історія морального вибору людини набула всесвітнього значення. Фауст також є символом можливості і долі людства. Цей образ символізує те, що кожен повинен вірити в себе, свої сили, мріяти і здійснювати свої мрії, незважаючи ні на що. І спостерігаючи за вчинками Фауста, ми бачимо людину, яка народилася не в той час і не в той період. І знаменний образ Фауста, невтомного шукача вірного шляху, позбавленого бажання зануритися в бездіяльний спокій. І як ми можемо побачити, відмінною рисою характеру Фауста є незадоволеність, що вічно штовхає його на шлях невпинної дії. Його хвилювала ситуація не тільки всього суспільства, в якому він проживав, а й світу в цілому. І цей образ нас вчить, що ми повинні починати змінювати свою свідомість, себе та оточуючий світ, тобто мислити більш глобально. І якщо кожна людина почне це робити, то ми разом зможемо досягти успіху. Образ увійшов у свідомість багатьох поколінь, оскільки він містить у собі загальні людські якості, які не втрачають своєї сутності зі змінами соціально-історичних умов. І як ми бачимо, цей образ долає часові перепони, він був сучасником ще в середньовіччі, і він є близький нам навіть зараз, у 21 столітті. Фауст – це дуже талановита та вчена людина, він професіонал і майстер своєї справи, але набувши багатьох знань, герой так і не отримає бажаного. Він прагне познати всі справжню істину, він прагне насолоджуватися життям. І не зумівши цього реалізувати, цих всіх своїх задумів, Фауст впадає в відчай і опиняється на межі самогубства. Прагнення та риси всього людства заклав автор в образ свого головного героя. Як ми бачимо, Фауст бажає змінити світ на краще, перетворити землю на квітучий сад. Він жадає пристрасті та палкого кохання. Він бажає отримувати безперервне задоволення від земного існування і готовий заради цього вступити в боротьбу з самою природою. Але Фауст опиняється в самому епіцентрі подій, на межі добра і зла. І незважаючи на високі думки та бажання допомогти людству, наш герой робить багато зла, і він навіть підштовхує інших людей на творити зло. Але наприкінці твору Фаусту все ж таки вдається подолати нечисту силу і повернутися до Бога, переживши чимало випробувань та спокус. Після Гети до образу Фауста зверталося також багато письменників, таких як Пушкін, Лермонтов, Блок і Манн. І також багато інших письменників, і ця традиція не переривається навіть по сьогоднішній день.
І чудові ілюстрації до Фауста також намалювали французькі художники Делакруа, Доре та Шефер. І великий твір надихнув і таких художників, як Рубель і Кент. І до твору Гете також писали музику Бетховен, Берліоз, Ліст, Вагнер, Глінка, і Чайковський, і Шнітке. Оце так кохання! Оце так пристрасть, почуття. Не можу втриматись, мушу дізнатися, що буде в кінці. Він зрадив її. Він пішов від неї до іншої, який сором. Якщо ви подумали, що цей твір про Дона Жуана, так, ви цілком праві. Це твір про Дона Жуана. І я вам розкажу декілька фактів про цей образ. Поїхали! Отож, Дон Жуан – герой світової літератури. Один з вічних образів, який не перестає хвилювати письменників, філософів, музикантів та художників. У чому ж причина такої популярності? На це запитання гарно відповість Стендаль. Ймовірніше, немає на світі такої комедії, яка ставилася б частіше, ніж ця. Причина та, що у ній є і кохання, і диявол, і страх перед пеклом, і екзальтована пристрасть до жінки. Тобто усе найпрекрасніше і найжахливіше, що існує для людини, вишивши стану варварства. Протягом свого літературного шляху образ Дон Жуана зазнавав різних змін, але деякі риси лишалися незмінними. Отож, Дон Жуан – гордий іспанський аристократ, одержимий пошуками чуттєвих насолод. Він, не замислюючись, порушує усі моральні і релігійні норми суспільства і навіть знаходить у цьому принадність. Важливою обставиною в його насолоді є момент затвердження свого панування. Тому в літературі є різні трактування образу Дона Жуана. Хтось засуджує його, а хтось виправдовує. Ті, хто засуджується військового постуна, вважають, що його дії – це глузлива гра цинічного жартівника. Він щасливий тим, що приносить нещастя іншим. Він переходить від однієї жінки до іншої, невпинно спокушаючи їх, розбиваючи їм серця і залишаючи нещасними. Іншим трактуванням є, що любовні метання Дона Жуана – це є пошук ідеальної жінки, а він сам як мрійник. Він шукає жінку, яка, будучи самим уособленням жіночності, дала б можливість задовольнити своє прагнення до володіння всіма жінками. І таке бажання – це прояв духовного еротизму, якого ніколи не задовольнять можливості тіла. Прототипом сивільського постуна став один з представників аристократичних сивільських родів на ім'я Дон Хуан Теноріо. Його любовні дуельні пригоди, що залишались безкарними, жахали всю Севілью. В середньовіччі є багато легенд, які базуються на одній і тій ж самій історії. Розбещений рицар, використовуючи власну силу і хитрість, знаджує до співжиття невинну селянку, а потім залишає її нещасно. І хочу додати ще один факт, що існує інший прототип Дона Жуана – граф Маніяра. Провівши бурхливу молодість, він розкаюється, він жертвує усім свої стани на благочестиві справи і далі йде у монастир. Сюжет про севільського башкетника розвивалися письменниками Іспанії, Італії, Франції, Англії, Росії та Німеччини. І основними прикладами творів про перевтілення образу Дона Жуана є Мольєр, п'єса «Дон Жуан», Байрон, поема «Дон Жуан», Гійом Аполлінер, пригоди юного Дон Жуана, Олександр Пушкін, «Кам'яний гість», Леся Українка, «Кам'яний господар». П'єса «Сивільський ошуканець» чи «Кам'яний гість» Тірсо де Мольно стала першою драматичною обробкою цієї легенди. Отож, перейдімо до Мольєра. Мольєр написав свій славнозвісний твір «Дон Жуан», який піддався переслідуванню за війнодумство та атеїзм. Мольєрівський образ Дон Жуана досить суперечливий. У ньому є як хороші риси характеру, так і погані. І це проявляється в процесі змалювання його вчинків. А от Пушкін змалював свого Дона Жуана зовсім по-іншому. У своєму творі «Кам'яний гість» він змальовує свого героя як щиросердечного, рішучого, сміливого, поетично обдарованого чоловіка. І ще хочу додати цікавинку, що і в японській літературі існує свій образ Дона Жуана. Японська принцеса під псевдонімом Муросакі Сікібу написала роман «Гендзі Моногатарі». Гендзі – син японського імператора, так званий японський Дон Жуан, спокусник і розбивач сердець. В англійській літературі образ Дона Жуана переосмислив Байрон. І на думку багатьох літературознавців, Байрон зобразив свого героя як замріяного, зацікавленого на своїх почуттях, незадоволеним дійсністю і потягом доволі чоловіка. Образ Дона Жуана поширений не лише у літературі, а й у інших видах мистецтва. Опера «Дон Жуан», написана Вольфгангом Амадеєм Моцартом, захоплює погляд глядача ще досі. Який висновок можна зробити? Дон Жуан – досить неординарна особистість. Більшість вважає, що це є негативний герой, але є і ті, хто виправдовують його вчинки. Отож, роздумуйте і ви, чи має хороші якості Дон Жуан, і чи може мета виправдовувати дії. На цьому в мене все. До зустрічі!